від фракції. Ці відомості обліку результативної комісії і передаєте. Усього проголосувало за проект рішення 1458 про внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. 43 депутати, з них 43 за, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Майже 47 мільйонів гривень спрямовується на нову українську школу, з них 37 мільйонів гривень – це оснащення шкільних закладів комп'ютерами, мультимедійною технікою, та ще тому подібне, на умовах співфінансування. Держава дала 37 мільйонів гривень, ми співфінансуванням 3 мільйони гривень, тобто 10%. І майже 10 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів, педагогів від якраз оцей проект. Наступне – це 1 400 000 для інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми проблемами. Це теж освітня субвенція. І, зрештою, практично 800 тисяч гривень – це оснащення кабінетів математично-природничих.